Парламентський ефір триває. Я вітаю усіх, хто щойно до нього долучився. Просто зараз у нашій студії розмова із гостем. Вітайте, це народний депутат від фракції Народного фронту Олександр Кодола. Пане Олександре, я вас вітаю. Доброго ранку. Отже, розпочався черговий пленарний тиждень. І бачимо, що чи не найбільше депутати вирішили присвятити час обговоренню рішення Стокгольмського арбітражного суду. Нібито міжнародна така перемога, яка мала б об'єднати депутатів, а ми бачимо, що все з точністю до навпаки, депутати навпаки сваряться через це рішення. Як оцінюєте саме рішення і ту ситуацію, до якої воно призвело? Ну, я би хотів підправити. Як я бачу, то в більшості все-таки воно і об'єднало, крім однієї фракції, фракції «Батьківщина», тому що саме тодішній прем'єр-міністр Юлія Тимошенко підписувала той контракт, за яким сьогодні ми маємо такі жахливі наслідки. От ви озвучили цифру 18 мільярдів доларів США. Україна втратила за ці роки. Ну, уявіть, які це колосальні цифри. Якщо ми по мільярду звертаємося до МВФ і просимо, щоб вони нам надали таку міжнародну підтримку, допомогу, це просто колосальні цифри. І, звичайно, що це серйозна перемога для нашої держави. Я хочу нагадати, що позов і рішення подати позов до Стокгольмського арбітражу прийняв рішення ще в червні 2014 року Арсеній Яценюк. І сьогодні ми бачимо, що ту стратегію, яку вибрала тоді та команда, яка працювала на той час, команда Яценюка, воно було правильним. Адже саме енергетична незалежність від Росії – це основа нашого суверенітету. Ми розуміємо, наскільки Росія мала можливості шантажувати і Україну, і інші країни через постачання газу. І сьогодні, звичайно, що це перемога всієї нашої держави. Паралельно з цим, я хочу нагадати, з 2014 року було прийнято рішення поступово відмовитися від російського газу. І от сьогодні наші колеги порахували 554 дні вже, як Україна повністю незалежна від російського газу. Тому однозначно, що це правильний шлях, але на ньому не варто зупинятися. І наше завдання зробити повністю весь паливний енергетичний комплекс незалежним і платоспроможним. Це головне завдання сьогодні. Пане Олександре, от із ситуації, коли згідно рішення такого високоповажного суду контракт визнаний невигідним для України, чи є у вас сьогодні відчуття якоїсь сатисфакції, покарання винних за його підписання? Ну, ви знаєте, однозначно, що це дуже серйозна подія для нашої держави, і ми повинні зробити висновки. Які висновки? Це вже мають працювати правоохоронні органи. У нас створені нові органи, які займаються подоланням корупції в нашій державі, і НАБУ, і антикорупційна прокуратура. Тобто ідею дослідити і розібратися ви підтримуєте? Ну, звичайно, ми маємо зробити висновки серйозні, чому так сталося. Можливо, там є корупційні якісь складові, про що говорять окремі політики. На все це наша команда хотіла би, звичайно, почути конкретні відповіді. Ну, будемо сподіватися, що такі відповіді вони і не забаряться. Ну, а тим часом до безпосередньої роботи парламенту вдалося на початку цього тижня включити до порядку денного декілька законопроєктів, які мають розпочати медичну реформу. Плани амбітні вже цього тижня проголосувати в першому читанні і на наступному пленарному тижні проголосувати в цілому. Наскільки реальними є ці плани? Адже ми знаємо, що медична реформа, вона вже не перший рік є такою складною темою для політиків і для суспільства. Я думаю, що сьогодні медична реформа – це завдання номер один влади і Кабінету міністрів, і парламенту. На жаль, ми бачимо, що у нас серйозні були недопрацювання останні роки в цьому плані. Не було і зараз, на жаль, немає міністра охорони здоров'я легального, як так кажуть, повноцінного призначення. Сьогоднішня команда, яка там працює, запропонувала свої пропозиції, їх підтримав Кабмін. І зараз, звичайно, вже цей м'яч на полі Верховної Ради. І ми маємо вже детально розглянути, опрацювати і прийняти ці рішення. Ми плануємо завтра на фракцію запросити керівництво Міністерства охорони здоров'я. Ми бачимо, що є різні думки. Одна думка у комітету профільного, одна у міністерства. Серйозні дискусії точаться, тому однозначно, що медична реформа не має бути провалена через якісь ось такі різні погляди на цю ситуацію, на цю тему. Тому завтра ми ще поки що не обговорювали конкретне це рішення, щоб все-таки запросити фахівців, експертів і детально розглянути. Ви особисто будете підтримувати будь-які кроки, от, які започаткують якісь зміни в системі охорони здоров'я? Чи все ж таки хочете побачити справжню реформу, справжній перехід до якоїсь іншої моделі? Ну, дивіться, я вчора голосував за включення в порядок денний, тому
тому що, щоб дати старт, по крайній мірі, обговоренню і вже початку прийняття рішень. Завтра ми будемо розглядати, планується розгляд в першому читанні. Я думаю, що в першому читанні так само я прихильник того, щоб підтримати, щоб вже дати повноцінний старт, а потім уже до другого читання ми вже можемо спокійно доопрацювати, внести свої корективи. Звичайно, що для простих громадян, скажімо так, нова медична реформа не повинна бути накладкою на їх сімейний бюджет, правильно? І однозначно я прихильник того, щоб такі питання, як пологи, як первинна допомога, вони залишилися безкоштовними, але, звичайно, мали якісно вищий якість надання цих послуг. Тому на оцих позиціях ми будемо стояти. Я чому згадав про пологи і первинну допомогу, тому що є, в принципі, намагання окремих політичних сил і ці послуги зробити платними для громадян. Однозначно, тобто винести їх за базовий той пакет послуг? Так, звичайно, що це неприпустимо, на мою думку. І саме над цим ми будемо завтра працювати. Ну, тим часом ваша фракція вже давно визначилася із кандидатурою на посаду Уповноваженого Верховної Ради з прав людини. На цьому тижні якраз планувався розгляд цього питання, але на прохання НАЗК рішення відтерміновано. Чи відомо, наскільки це рішення відтерміновано і що це означає? Ну, власне, у діючого Уповноваженого з прав людини Валерій Рудковський вже сплив термін повноважень в кінці квітня. І 6 червня ми мали би дійсно вже призначити нову кандидатуру. Законодавство встановлює чіткі строки, так, так, коли але це має бути зроблено. Дійсно є зауваження НАЗК про те, що вони ще не провели повну перевірку. Я думаю, що ми повинні повернутися до цього питання буквально на наступному пленарному тижні. Тому що зараз ми розуміємо, що у нас залишилося тут два дні, навряд чи ми це встигнемо зробити. У нас є кандидатура від нашої політичної сили, це Людмила Денісова. Голова соціального комітету. І голова соціального комітету. І, власне, людина, яка, я думаю, однозначно найбільше відповідає тим критеріям, які я би бачив на посаді Уповноваженого з прав людини. Людина, яка знає, що таке, скажімо так, і окупація Криму, і незаконна анексія, тому що вона звідти родом, і багато так само її рідних, близьких людей потерпіли саме через те, що їх виселили фактично з Криму. Людина, яка на Майдані очолювала, була комендантом Жовтневого палацу і бачила, наскільки тоді порушувалися права людини і любими можливими методами і засобами захищала майданівців, і ми стояли поруч тоді на цих барикадах. Людина, яка і зараз має колосальний досвід роботи в соціальній сфері, і очолюючи комітет вже не одне скликання, і будучи двічі міністром соціальної політики. Так. Тому я думаю, що вона якраз є фахівець от саме з таких питань. Ну і саме головне, от ми бачимо там різні, скажімо так, заклики якихось громадських організацій, окремих політиків, прозорий конкурс. Ну, у нас є чітко визначений механізм призначення уповноваженої з прав людини, що це тільки парламент може визначати, є відповідне законодавство. Тому тут не зовсім доречно якісь конкурси, оскільки це вже буде не відповідати закону. Правильно, який сьогодні у нас існує для призначення. Тобто, згідно процедури, фракція Звичайно, Народного тому фронту внесла свою пропозицію. Три кандидатури сьогодні внесені в парламент. І я думаю, що парламент уже буде визначатися, кого саме підтримувати. Однозначно, що моя особиста позиція, що я буду підтримувати Людмилу Леонтьєвну. Ну, а тим часом цього тижня також можуть бути розглянуті деякі законопроекти, які відносяться до відання комітету, до якого ви входите. Я нагадаю, що це комітет будівництва та житлово-комунального господарства. Розкажіть, чи є там компроміси, чи є перспектива ухвалення цих норм? Ну, на завтра у нас попередньо планувалося 4 важливі законопроекти в другому читанні. Перший – це про фонд енергоефективності, другий – про енергетичну ефективність будівель, третій – про комерційний облік тепла, енергоресурсів, і четвертий – про ЖКХ-послуги. В принципі, по багатьом з ним, я думаю, вже досягнуті компроміси. Самий складний – це закон про ЖКХ. Послуги, оскільки та пропозиція, яка була внесена спочатку, вона була достатньо простою, але потім при доопрацюванні до другого читання дуже багато вже з'явилося поправок, да, поправок. І зараз це дуже складний законопроект. І що саме головне мене лякає в цьому законопроекті, що вводяться нові
тарифи, ну не нові тарифи, а нові платежі, так би мовити, які, звичайно, підвищить саму вартість комунальних послуг. Тому я особисто поки що не готовий підтримувати в такому вигляді цей законопроект, наша команда. Але загалом, звичайно, ці законопроекти мають бути прийняті, особливо про фонд енергоефективності, про комерційний облік тепла, тому що у нас зараз ми працюємо з міжнародними партнерами, які активно нам надають експертну допомогу. І власне, цих рішень вже давно чекають. Звичайно, чекають. І наші партнери, саме головне, чекають люди. Тому що це якраз так само ось такі чергові кроки, що стосуються реформи системи ЖКХ. Будемо сподіватися на конструктивну позицію. Так. Я вам дякую, пане Олександре, за цю розмову. Олександр Кодола, народний депутат України, представник фракції Народного фронту, був гостем нашого ефіру.